Ось місце падіння гвинтокрила К-52. Ось останки самого гвинтокрила. Украина силовых güvvelerinin 60-cı бригадасы işğalçı Rusiya ordusunun К-52 döyüş helikopterini ekipajı ilə birlikdə məhv edib. Jurnalistin verdiyi məlumata görə isə helikopterin qalıqları daha sonra 9-cu batalyonun döyüşçüləri tərəfindən tapılıb. Другий офицер находится в самом гвинтокрыле. Вот его останки. Тут, ну, они пошкоджены, проломлен череп, челюсть, але добре видно, что оно загорелось. Останки гвинтокрыла. Напрямок падения. Вот его бачите. Напрямок падения. Значит, гвинтокрыл упал в районе места. Селище Біляївка, селище Біляївка. Але тут один цікавий факт. Є сліди того, що сюди після падіння, ось, будь ласка, воно, правда, вже трохи заросло, тому що пройшов майже місяць. Ось сліди, що сюди приїжджали. Приїжджали, зробили отаку краплевідну об'їзд цього міста і уїхали. Тобто москалі приїхали, подивилися і навіть не спромоглися забрати тіла своїх побратимів. Ось вам приклад, своїх не кидаємо. Так, що стосується трупа, труп обгорілий, от ботинки, навіть остатки носків, немножко ніже коліна остатки тіла, в основному все тіло обгоріло. Поки внешніх жетонів ні.